Вітаю, я Наталія Костенко, і ви дивитесь проект «Твоє право». Останнім часом ми дедалі більше замислюємося над тим, як захистити свою честь і гідність. Особливого значення це питання набуло для активних користувачів соціальних мереж. Чи не так, Олександре? Так, Наталю. Адже Україна вже має приклади судових справ щодо захисту честі та гідності. Наприклад, в Дніпрі дівчина через суд намагається спростувати наклеп про неї в одній із груп в Фейсбуці. А в Івано-Франківській області за дописи в тій же мережі навіть звільнили прокурора. Прокурора Косівського відділу Коломийської місцевої прокуратури Івано-Франківської області Олега Попика звільнили через публікації в соцмережі Фейсбук. Він некоректно публічно висловлювався в образливій формі щодо безпосередніх керівників, посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування, що підтверджується копіями скріншотів дописів у Фейсбук. Наразі визначення недостовірної інформації дає Цивільний кодекс України та постанова Пленуму Верховного суду України номер 1 від 2009 року про судову практику у справах про захисту честі і гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної та юридичної особи. Такої ж позиції у своїх рішеннях притримується новостворений Верховний суд. Згідно з документом, недостовірною вважається інформація, яка не відповідає дійсності або викладена неправдиво. Тобто містить відомості про події та явища, яких не існувало взагалі. Або вони були, але відомості про них не відповідають дійсності. Тож спершу поговоримо про те, як краще поводитися у соціальних мережах, аби уникнути позову до суду. Перше. Намагайтеся звертатись до малознайомих людей на «ви». Делікатні питання намагайтеся обговорювати в приватних повідомленнях, а не в коментарях. Не дозволяйте собі лайливих слів навіть в прихованому, скороченому вигляді. Рекомендуємо в своїх гострих дописах вживати такі вирази, як «на мою думку», «найімовірніше», «мабуть», щоб потім, в можливому судовому процесі, ви могли посилатися на те, що це ваші оцінювальні судження. А отже, вони не можуть бути предметом судового розгляду відповідно до статті 277 Цивільного кодексу України. Що робити, якщо в соціальній мережі ображають вас? По-перше, ви можете виховано, але влучно відповісти кривднику і поставити його на місце. Або підготуватися до судового процесу. Як саме, Олександре? Насамперед, Наталю, треба знати особу, яка вас образила. Якщо кривдник невідомий або його особу неможливо встановити, належним відповідачем є власник сайту. Зробіть скріншот листування або дошкульних коментарів. Знайдіть свідків, які в подальшому підтвердять цей факт. Уваги доказам додасть фіксація у офіційного судового експерта. Він також може допомогти із встановленням особи кривдника через IP-адресу. Якщо все це у вас є, маєте право звернутися до суду з позовом про захист честі і гідності, спростування недостовірної інформації та відшкодування моральної шкоди. Відповідно до статей 23, 277 і 297 Цивільного кодексу України. А вона може сягати кругленької суми. В Україні вже є прецеденти, коли така образа обійшлася кривднику в 30 тисяч гривень. Тож будьте пильні і не дозволяйте втягти себе у судові справи. І пам'ятайте, що маєте повне право вимагати чималого відшкодування за пригнічення ваших честі і гідності.